А ми все ходимо по полям, по лісам, ніяк не прийдемо. Там містер малий, а там містер командир іде. Зараз будемо працювати. Вітаю, друзі. Сьогодні будемо хуярити москалів вогами. От у нас є така приспособа, яку нам підігнали. Будемо хуярити, так як хуяримо не тільки ми, хто тут знаходиться, і всі ті, хто нам допомагає, хто підтримує морально, грошима, формою, засобами для ведення бою. Тому вважаю, що правильно буде, якщо москалі будуть знати, від кого це. Тому цей вог у нас буде від Демсокири. Покладемо його тут. І цей другий вог теж буде від Демсокири. Готово. Цей третій вог буде від одного з наших генеральних спонсорів, хто допомагає нам як з оптикою, так і з технікою, від Андрія. Я думаю, що той Андрій, для кого це, знає і зрозуміє. Тому воги готові, техніка готова. Будемо їх мочити. Слава Україні! Що вам треба? Стяжка не треба. Все є, пойдемо. Копає? Куда ветер, да. Є піхота? Да, два. Де? Ну, вон Женя. Угу. Дырявая. Кидаю. Не. Давай. Спустись. Спустись. 265. 240 кило. Есть? Есть в окоп, но тяжело понять. Разрыв был? Разрыв был. Плюс. Повертайся назад. Живо. Ідуть отсюда, ведуть вправо. Отсюда вправо ведуть. Ну-ка давай посмотрим, куда. Що їх так розозліло. Смотри, вот два гуся, по которым я целил. Да. Ложить правее нас. Банан. Он или попадет, или не попадет. Если не... Сейчас. Что? Где? Не. Не. Это не минус. Я сейчас ехал, я фью. Перелет, перелет. Перелет. Паш, повеси, есть батарея? Повеси.
Не, не ломай, не ломай, не ломай. Поломаешь. Виси, виси, виси. Чуть выше возьми. Будет выход? Выход. Малой, за дроном. Девин. Прямо висит над треугольником. Над треугольником, с которого стартовали. Быстрее. Ты. Забув, що ще один вог у мене від Міші. Міша, дякую тобі дуже, що ти нам допомагаєш. От, ми дуже це цінуємо. Це насправді великий вклад в те, щоб ми перемогли. Ця війна якомога швидше закінчилась. І щоб москалі отримали те, на що вони заслуховують. А саме пи***ли. Тому цей вог буде від Міші. Переход. Связь нормально? Угу. Ветер? Ветер встречный. Буду кидать за бэху. Плюс. Спрятались. Да? Да. И куда? Ще трошечки кіно. А ми їх любим, а не ненавидим. Тому ми їм даруємо подарунки. Колись даруй подарунки. Так, а що у нас? Що лишилося? Так, лишився вог від Демсакири вог лишився. Давай, снаряжай. Чули и ховаются. Сейчас узнаем. Полетел. Вниз. Видно? Побачимось, не прощаємось, будемо бачити.